робочий тиждень закінчився, і ось вони – довгоочікувані вихідні. А це значить, пора відпочивати. У ці дні можна довше поніжитися теплому ліжку, неквапливо випити ранкову каву, приділити більше часу собі та рідним. А ще це час, коли можна вибратися з друзями на прогулянку або вирушити у міні-тріп. Тим паче, що осінь цьому благоволить. А як планують провести ці вихідні дніпряни? Зараз запитаємо у них самих. Як плануєте провести вихідні? Не знаю, ніяк. Ніяких планів взагалі. Як взагалі любите проводити? Не знаю, вижу з друзями. Сидим дома, общаемся. Ну, сейчас особо никуда не сходишь. Как-то так. Вы больше за активный відпочинок, чи за ленивый? Ленивый. На диване. Любите спокойный відпочинок? А куда пенсионерам еще деваться? За 1000 в фитнес идти? Ну, я зараз навчаюсь, и тому у меня вихідних немає, потому что я навчаюсь и працюю. Тобто вихідні проводите? У навчанні. Навчанні, так. А як взагалі проводити вихідні, от коли у вас насправді вони вихідні, коли є вільний час? Я можу поїхати додому, до себе в село. Зібратися з друзями, десь сходити в кафе або на каток. Так, не планую проводити з внуками і правнуками. Не знаю, ніяк. Нема ще планів? Ні. Дома сижу я. Я вже в возрасті. Дома сижу, от ухідно. Так, а вдома як ви відпочиваєте? От як любите відпочивати? Прекрасно. В комп'ютері смотрю рецепти, фільми. Отлично планую. А що плануєте робити? Активно? Активно, і спорт, і прогулки на вулиці, все як положено. Тобто ви більше за активний відпочинок? Так, да. Не хочете просто полежати у теплій? Іноді хочеться, але ніколи. За активним образом життя ніколи не ходить. Нікуди. Нема за що. Нема бабок. Дома. Хочу полежати, чайок попити. Наверно, по-домашньому. Це як? На кроватці, перед телевізором, любимий фільм. Як-то так. Може з дівчиною зійтися, погуляти. Тобто ви більш за спокійний відпочинок? Звісно. Погулять, почитати, зустрітися з друзями. На ці вихідні також такі плани? Так. Да.